Учасно надати кваліфіковану допомогу та врятувати життя і здоров'я пацієнта. У Богородчанах у місцевій центральній районній лікарні після капітального ремонту відкрили основне відділення екстреної медичної допомоги. Далі Іван Гладиш. Під час освячення капітально відремонтованого відділення екстреної допомоги усі присутні бажали, аби воно якомога більше часу пустувало, аби богородчанці були здоровими і не потрапляли сюди. Але якщо у когось таки виникнуть проблеми зі здоров'ям, то медики будуть готовими допомогти. Це відділення має прямий зв'язок з центром екстреної допомоги, тобто працюють тісні співпраці. І взагалі в плані реформування медицини існування такого відділення лікарні, точніше, без відділення не може бути. Це відділення, у цьому відділенні працює 15 людей, 4,5 лікарські ставки, 4,5 ставки медсестер, ставки 4,5 ургентних лаборантів. У приміщенні є трьохмісна палата, де пацієнти можуть перебувати до 2 днів. Їх тут мають можливість оглянути вузькопрофільні спеціалісти і при необхідності перевести до себе у відділення. У планах забезпечити медиків додатковим медичним обладнанням. Це забезпечення діагностичним обладнанням, забезпечення лікувальним обладнанням. От у цьому закладі нам ще треба буде придбати і дихальний апарат, і апарат УЗД, і інші апарати, які допоможуть функціонувати на вищому рівні цьому відділенні. І комісія, яку я очолюю, будемо докладати багато зусиль для того, щоб почати з цього року ми могли програму забезпечення транспортними засобами районних лікарень. Так, потрібні і подальші кроки на шляху вдосконалення і реформування системи охорони здоров'я, погоджуються представники обласної влади. Тут підкреслюють головне – ініціатива керівників таких медичних закладів. Зрозуміло, що ще багато треба зробити, але за такий короткий термін спільними зусиллями якраз обласна влада, районна влада і головний лікар саме цієї лікарні виявив бажання і один із перших в області, який відкрив таке відділення. Для проведення ремонту витрачено близько 430 тисяч гривень. Тут і кошти районного, обласного бюджету, медичної субвенції та благодійного фонду.